Міжвоєнний період – Західна Україна. Багато селян залишає рідні домівки, щоб облаштуватися за океаном. Офіційна влада активно сприяє еміграції, особливо з Волині. У такий спосіб чиновники прагнуть збільшити присутність тут поляків. Щоб емігрувати до Канади, селянин повинен мати $1000 та відмінне здоров'я. Туди, а також до Сполучених Штатів, їхали заможні селяни. До країн Південної Америки переселялися бідніші волиняни. Куди б не потрапили українці, вони багато працювали, щоб облаштувати своє життя. Перші українці залишили рідні домівки наприкінці 19 століття. Тоді так звані недержавні народи Австро-Угорської та Російської імперій переїжджали до США, Канади та країн Латинської Америки. Найбільше емігрантів виїхало з Галичини. Часи перебування в Волині в складі Російської імперії, у зв'язку з тим, що Російська імперія така була необ'ятна, скажімо так. От, відповідно, еміграція, правильно, міграційні процеси відбувалися всередині Російської імперії. Власне, зовнішня еміграція за межі українських земель була характерною для Галичини. Ситуація змінилася після приєднання Волині та інших земель, що входили до складу Російської імперії, до Польщі. Важливим фактором у цьому еміграційному процесі також було значне збільшення природного приросту населення Волині. Якщо для Польщі між двома переписами 13-го і 21-го року відсоток приросту складав 19%, то для Волині це було 33%. В той же час сюди прибували військові, яких переслідували більшовики та поляки. Це змінювало соціальну та національну структуру населення. Білогвардійці, тікаючи від радянської влади, петлюрівці, які теж знаходились на території вже польській. В умовах польської держави, що процес колонізації польського населення, тобто прибуло сюди осадники, урядовці частини, чиновництво переселялося. Офіційна влада намагалася у різний спосіб збільшити присутність поляків на Сході. Спочатку роздавала землю військовим та чиновникам, агітувала українців емігрувати, а потім приймала таємні розпорядження, що відповідали національній політиці режиму санації. У Варшаві планували польські поселення на кордоні з УРСР. За задумом, поляки могли заселитися в помешкання емігрантів. Пропагуючи відселення серед українців, офіційна влада прийняла закони, що врегульовували порядок переїзду. Поляків не стимулювали якраз, не заохочували польську еміграцію, а навпаки, поляків спрямовували на сезонні роботи в країни Європи. Тобто, десь там ці події, вони не мало чим відрізняються від теперішньої еміграційної політики, так само люди шукали можливості заробити, і якраз для поляків заохочували виїжджати там в Німеччину, Францію, навіть в Литву, для того, щоб заробити гроші, і гроші, щоб ті поверталися, привозилися, власне, в Польщу. У містах Польщі працювали спеціальні організації, що допомагали переселенцям. Вони часто ошукували українців. У Варшаві працював синдикат еміграційний, який налагоджував контакти з тими країнами, тими державами, куди мали намір виїхати звідси емігранти з Волині. І місцевим органам була дана вказівка допомогти з документами. Навіть паспорти на виїзд закордонні надавались безкоштовно. Окрім того, свої представництва відкривали міжнародні транспортні мореплавні компанії. Декілька працювало у Рівному. Найперше українці прагнули потрапити до Сполучених Штатів, але пізніше напрямки еміграційних потоків змінилися. Якраз в 20-ті роки спостерігається прийняття цілого ряду законів Сполученими Штатами Америки, які обмежили б міграцію або зробили її таку вибіркову, що давало можливості мігрувати. І відповідно, якраз міграція в Сполучені Штати Америки десь спровокувала міграцію в інші країни. Оскільки, якщо в Сполучені Штати Америки не можна було емігрувати, люди шукали
можливості емігрувати в якісь інші держави. Ну, ту саму Канаду, і вже потім з Канади емігрувати в Сполучені Штати, Мексика, Куба, інші сусідні держави. Після США обмеження для іммігрантів ведуть у Канаді. Зокрема, переселенці повинні мати 1000 доларів. Трактор на той час коштував 800. У відповідь волиняни емігрують до країн Південної Америки. Звичайно, жодна країна не потребувала бідних чи безробітних поселенців. США, а за ними Канада, наголошували, що найперше вітають іммігрантів з європейських країн, які їх створили. Вони ввели таку систему показових грошей. Тобто людина на перший час, ну, тобто обов'язково, наприклад, в Канаду, першопочатково там було 500 доларів має показових, потім вже стає 1000 доларів. 1000 доларів, щоб ви собі розуміли, то було достатньо високі, великі гроші, оскільки там, наприклад, трактор в Канаді коштує 820 доларів. Тобто людина, яка приїжджала з 1000 доларів, вона вже, ну, фактично могла купити трактора. Кінь коштував 100 доларів, ну, тобто такі ціни. І ці гроші, вони якраз були можливі, ну, держава їх запровадила для того, щоб людина, приїхавши в Канаду, вона мала стартовий капітал для того, щоб розпочати господарювання. Назбирати таку кількість грошей було проблемою для селян. Крім того, ціни на нерухомість та майно, які у терміновому порядку продавали виїжджаючи, змінювалися. Траплялися казуси з внутрішньою чергою на виселення, коли волиняни не встигали купити квитки на пароплав або що. Сільськогосподарські працівники – це селяни. Віком Канада спочатку стало, що це до 50 років, потім зменшено ліміт до 45 років, з ідеальним здоров'ям. Це сімейні, тобто люди, які там розведені, без неповна сім'я, тобто не могли виїжджати. Діти наявності, тобто десь так само під... розуміли, що були і додаткові руки, тобто діти підростають і так само будуть працювати на тій землі. Після введення нових обмежень Канадою українці їдуть до країн Південної Америки. Там також чекали роботящих і здорових селян з повними сім'ями. Українцям надавали для господарювання 20 гектарів землі, а подекуди й більше. Однак весь реманент та необхідні речі волиняни намагалися взяти із собою. На кожного іммігранта було дозволено, він мав вести право вести на кожного члена сім'ї 50 кілограмів вантажу. Люди брали все, починаючи там від пилки, коси, серпи, ну, весь сільськогосподарський реманент, якісь насіння, тобто одяг і так далі, він все мусив брати з собою. Оскільки, якщо тут в селі міг там позичити сокиру, пилку, там не було кого позичити там, на великому рахунку, потрібно було купувати. При тому, що там мали обмежені фінансові можливості. Українці часто починали господарювати з вирубки лісу. Перші роки проживали у тимчасових помешканнях, але потім успішно обживалися, збираючи декілька урожаїв на рік. В умовах субтропічного клімату не було потреби надто утеплювати помешкання, але волиняни часто споруджували хати за старими звичками. Тому поселення приїжджих українців часто виділялися з-поміж інших архітектурою будинків. Переселенці писали рідним листи, у яких описували умови життя та праці. З часом українці створювали громадські товариства та об'єднання і таким чином допомагали один одному. У цьому прославилися канадські українці, що найперше переселилися з Галичини. Пізніше вони підтримали волинян. Із сходу Польщі виїжджали не лише українці і не лише за океан. Євреї все ж таки, така якась певна частина, хотіла опинитись на землі обітованій, тобто сподівались і виїжджали до Палестини. Ну а німці волинські вслід за євреями і українцями, адже пережив оцю евакуацію перед Першою світовою війною, хоч то була російська влада, тут вже польська влада була в 20-30 роки, але вони теж сподівались краще влаштуватись саме на за океаном, на інших землях. Дехто з євреїв, щоб потрапити за океан, хитрував, видаючи себе за землероба. Їм давали в руки плуга, якому вони, звісно, не могли дати ради, і були змушені повертатися назад. На середину 30-х демографічні показники населення Волині свідчили про збільшення кількості поляків у регіоні і, відповідно, про успіхи польської влади.
оскільки поляки були зацікавлені в зменшенні кількості українського населення на прикордонній території. Про це свідчать і таємні документи Міністерства закордонних справ Польщі, в яких йшлося про те, що збільшення еміграції дасть можливість заселити території прикордонні поляками за національністю, вивільнити ці землі від української присутності. Це сприятиме від'їзду фізично здорового і політично активного українського населення, що значно знизить політичну напругу в цьому регіоні. За підрахунками істориків, у міжвоєнний період із Західної України виїхало майже 600 тисяч осіб. Еміграція українців за кордон стала наслідком внутрішніх проблем, але найбільше – політики польської влади. Так виникли цілі осередки успішних українських селян у країнах Північної та Південної Америки.